вулиці пройшли сільському тільки могли, людям почепили на воротах жовті сінічки. Вони ще декого ще є, вже рік майже прийшов, так люди собі не знімають. А собі на високо на хаті ми почепили прапор. І вирішили, що 23 серпня це день прапора, так? Ми щороку будемо вішати прапор і тим пишатися, так? А потім ми, коли було день, що, Ігор, ти хочеш продовжити? Було таке свято, а я народилася 9 березня, день народження Шевченка. Цього року було 200 років. Ну і цей Шевченко став для нас таким якимось ріднішим вже. Ну, син мені подарив портрет Шевченка, ми цим пишаємося. І ми вивчили тополю Шевченка і грали на сцені, хлопці на сопілці. Я вивчила вже поему. Тобто, що в нас є таке щось, ну трошки їх треба до цього штовхати, заставляти хлопців, ми це зробимо. Вони трохи несерйозно до цього відносяться. Але взагалі-то ми стараємося виховувати їх, щоб ми це любили, поважали, розуміли, що це Україна, це держава. І хоч Тарас не дуже зрозуміло пояснив, так? Але він дуже знає, що війна має закінчитись дуже швидко.